Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Свіжа бавовна в окупантів. Щонайменше 4 вибухи пролунали на ранок у російському Енгельсі Саратовської області. Саме там розташована авіабаза «Енгельс-2», звідки злітають літаки, якими бомблять Україну. Відомо, що атакували безпілотниками, а самовидці чули щонайменше 4 вибухи. У російському Міноборони запевнили, що засобами ППО відбили атаку. Також цієї ночі унаслідок невідомого нападу частина Курщини опинилася без світла. А у прикордонних селищах Білого Родщини від сьогодні планують розставити блокпости та проводять евакуацію дітей. Майже 80 разів окупанти атакували позиції наших військових уздовж усієї лінії фронту за цю добу. Найзапекліші бої на Новопавлівському напрямку, де було майже 30 спроб прорвати оборону ЗСУ в районі Водяного та Красногорівки. За інформацією Генштабу, ворог посилив наступ на Харківщині. Так, на Куп'янщині та Лиманщині він провів 24 атаки. На Бахмутському відтинку фронту – бої поблизу Кліщіївки та Білої гори. На Херсонщині окупанти безуспішно здійснили штурм позицій українських захисників на лівобережжі Дніпра. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 86 авіаційних ударів. Здійснив 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. 5 людей поранені у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Там, зокрема, постраждала ціла родина. За життя матері борються медики, двоє дітей – 12 та 19 років, і батько у стані середньої тяжкості. Російський снаряд прилетів у їхній будинок. Щонайменше 4 керовані авіабомби скинули росіяни на селище Козача Лопань на Харківщині. Поранений 56-річний чоловік, пошкоджені приватні будинки, автівки та лінії електропередач. По селу Мокра Рокитна вдарили авіаційною ракетою Х-59, пошкоджено агропідприємство. А місто Куп'янськ обстріляли із ураганів. Поранень зазнав поліцейський. 3,5 сотні ударів завдав ворог по Запоріжжю. 10 прифронтових населених пунктів росіяни атакували безпілотниками, обстрілювали з авіації та артилерії, зруйнували 28 житлових будинків.